І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як бачите, ми знаходимося в підвалі, і це значить, що сьогодні піде мова про тюльпан. Хто не знає, я займаюся тюльпаном до 8 березня, практично без опиту. Ну, у нас вже є деякі результати, друзі. Як бачите, ось тут тюльпанчики почали вже окрашуватись. І також флемінг флаг повністю покрасився, така красота. Давайте перейдемо поближче і подивимося. Погнали. Вже практично весь окрасився. Сьогодні буду робити вже зрізку. Ну, практично, мабуть, всі будуть зрізати. Вони вже практично за один день окрасились повністю. І вже такі навіть трішечки, як сказати, вже ще чуть-чуть і вже розкриються. Тобто сьогодні їх ввечері обріжу, щоб вони могли трішки закритися. Да. І це не може не радувати. Погнали далі. Як бачите, друзі, тут нас зустрічають два сорти. Лен Ван де Марк і матч. Ось такий гарний тюльпан. Коли я замовляв цибулю, перепутані на ящиках були бірки, і я думав, що це весь час Флемінг Флаг так і підписав на ящиках, а то матч. Так що в мене були проблеми із Флемінг Флагом, а з матчем все ідеально, лише він високий, по 45 см більше. Да. Флемінг Флаг всього 40 см. Да. Інколи доходить до 45. Місцями навіть окрасився Том Пус. Ось такий гарний тюльпанчик. Звичайно, він окрасився місцями. Ну, я надіюся, він докрасться. До продажу залишилося всього 4 дні. І, як бачите, наш характер, ну, швидше всього не встигне. Да. Так що один сорт, швидше всього, це підемо в мінус. А так, в принципі, все добре. Даже окрасився, ну, практично повиходили всі бутони у алібі. Поки все нормально. Лише виходить по 2-3 бутони. Ну, я так розумію, це, мабуть, швидше всього, їхня є болячка. Да. Як я називаю їх тюльпани для коханої тьощі. Да, по 2 штуки просто виходить з одного тюльпана. Ну, якось так. Надіємося, все-таки ще 4 дні всякі. Ми надіємося на чудо, що вдруг характер все-таки вийде і він докраситься, і окраситься, і його можна продати. Бо пізніше його вже не гіниш просто нікуди. Ну, якось так я хотів зробити сьогодні таке коротеньке відео. Не затягувати мімогогію, так як нема і про що вже говорити. А, да, по вашим порадам купив ось такі місцями лампочки поставив, купив 2 штуки. Поки про лампочку нічого не можу сказати, вона поки світить на 100 люменів більше, ніж всі ці останні лампочки. Да. Ну, якось так. Так що, друзі, всім дякую. Кому сподобалось, підписуйтесь, кому не сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки. Всім дякую і до побачення.